Добрий день. Як ви знаєте, підбиваючи підсумку року, який минає, ми завжди говоримо, що нашим важливим і, безумовно, серйозним здобутком в розвитку української культури є продовження підтримки українського кінематографу, розвиток українського кінематографа. Ми завели таку хорошу традицію тут, в стінах Верховної Ради, показувати найкращі українські фільми, які були нещодавно зняті, і для народних депутатів, і для українських журналістів, і для зарубіжних журналістів, щоб Верховна Рада була теж частиною цього великого кінопроцесу, кінотворення, який триває зараз в Україні. Сьогодні о 14-й годині ви зможете побачити відомий, хороший, якісний, патріотичний фільм, який називається «Позивний Бандерас». І я хотів би зараз надати слово членам творчої групи, які представлять цей фільм. Будь ласка, Заза Буадзе, режисер фільму. Декілька слів, прошу. Я дуже коротко. Те, що зараз відбувається в українському кіно, декілька років тому, скажімо, там, 3 роки тому, було абсолютно неможливо уявити собі. І в цьому велика роль і Держкіно України, і Верховної Ради, яка прийняла новий закон про кіно. І я впевнений, що цей закон, до речі, відкриває абсолютно нові перспективи для українського кіно. І дуже скоро це буде можливо інтегруватися в велику європейську кіноіндустрію. Дуже дякую за те, що ми зараз тут, за те, що будемо презентувати фільм, наш фільм народним депутатам України. Дуже дякую і всім приємного перегляду. Що? Мене звати Сергій Баранов, я продюсер фільму «Позивний Бандерас». Про фільм може сказати хіба сам фільм. Але у нас вчора прийшла дуже гарна новина. Нашу роботу було відібрано до основного конкурсу Лондонського кінофестивалю. І це перший раз, коли український фільм потрапляє на такий високий форум. З чим всіх нас вітаю і будемо чекати на перемогу. І всіх чекаємо вас на перегляд о 2-й годині. Дякую.